Ми прямуємо до позиції наших захисників, звідки вони б'ють по ворожих цілях, застосовуючи самохідну артустановку «Гвоздика». Постійний свист ворожих снарядів змушує нас рухатися швидко. Схоже, росіяни помітили нас із дрону, тому стріляють прицільно, змушені спуститися у бліндаж. Росіяни почали вести обстріл, ми навіть не можемо вийти з бліндажу, показати установку, тому поки сидимо, чекаємо. Перебуваючи у сховку, наші бійці не сидять склавши руки, готують відповідь противнику, бо теж мають очі в небі. Дивимося стрім, зараз птичка якраз полетіла на перезарядку. Дивимося пряме включення онлайн і за допомогою цього коректуємо постріли наші. На другому планшеті якраз розраховуємо ці самі установки і коректури для стрільби. Точно знаю, що в будинок, якому предполагається, що було КСП, попали і в танк. Дня 3-4 назад попали в танк. Ну, якось піднімає настрій, коли бачиш результат. Оперативність на війні вирішує все, кажуть бійці. Завдяки дронам наші військові бачать, як окупанти отримують 122-міліметрові подарунки від нашої артилерії. Якщо перельот, недоліт, нас коригують, мені тут вже передають до машини координати, і ми вже там біля машини вже коригуємо координати і попадаємо. Якщо перельот, то уменшаємо, там додаємо на це, і ну, коригують тут вже, і ми вже там працюємо. Дивіться, зараз ми можемо бачити, як наші воїни заходять на позиції противника і здійснюють захоплення бліндажа. Поки везло, що вони не дуже точно стріляють, то нам везе, що ми точніше стріляємо. Прилітає, звісно, і по нам, по-різному, коли менше, коли більше, ну, тим більше працювати поки можна. Звуки вибухів посилюються. Бійці отримують команди евакуювати нашу знімальну групу. Швидко, аби лишитися непоміченими для ворожих дронів, повертаємося до автомобіля. Ми можемо бачити роботу росіян, які зараз відпрацьовують по нам. На позиціях ми пробули зовсім недовго, але нам вдалося побачити, в якому пеклі доводиться працювати нашим захисникам. З вірою у Збройні сили України Ніна Коломієць, Тетяна Бернацька, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.